Усім привіт! Мене звати Надя Гордійчук, я журналістка онлайн-журналу «Сестри». У моєму відеоблозі ми говоримо з нашими військовими, їхніми родинами, розповідаємо про те, яку ціну щодня вони платять за нашу свободу. А зараз познайомимося з Мар'яною Мамоновою. Вона військова медикиня 36-ї бригади морської піхоти Збройних сил України. Під час оборони Маріуполя перебувала на заводі «Азовмаш», де надавала медичну допомогу нашим військовим. Там Мар'яна дізналася, що чекає на малюка. Згодом вона потрапила до полону, де пробула 6 місяців своєї вагітності. А 21 вересня її та ще понад 200 українських військовополонених обміняли на колишнього народного депутата Віктора Медведчука, якого обвинувачують в державній зраді. Повернувшись додому, через 4 дні Мар'яна народила дівчинку. Добрий день, Мар'яна. Дякую, пані Надія, що вирішили висвітлити цю історію в іноземних ЗМІ. Я думаю, це для нас зараз є дуже важливо, щоб розуміли, що у нас робиться, і відношення до українців зі сторони Росії. Так. І почнемо спочатку. Ви військовий медик, так? Уже дуже багато років. Так, я закінчила Тернопільський медичний університет. 6 років я навчалася на лікувальному факультеті і після закінчення 6-го курсу вступила до Української військово-медичної академії, яка випускає, це одна єдина академія в Україні, яка випускає військових лікарів. Там я навчалася 3 роки, і після закінчення мене направили на роботу в один з підрозділів морської піхоти, де я і проходила службу. Як лікар військової частини і як начальник медичної служби. І це таке було свідоме рішення, чому саме ви вирішили бути військовим медиком? Ви знаєте, так, це було свідомим рішенням, але на той час у мене скоріше було бажання допомагати людям, бути корисним, маючи за плечима медичну освіту, яка, напевно, вона завжди була, знаєте, свого роду престижною і освітою, яка дає можливість брати безпосередню участь у врятуванні людських життів. Тому для мене це було важливо і пріоритетнішим врятувати життя, знаєте. Чи був це свідомим вибором, пройшло вже стільки часу, я можу сказати так, що це був свідомий вибір. І жодного дня я не жаліла про свій вибір, щоб зі мною в житті не відбувалося. Який складний період мені зводило прожити, але жодного дня я не жаліла про те, що я вибрала саме професію лікаря. Навіть якщо говорити про полон, ви все одно прожили б весь цей Все етап. одно вибрала професію лікаря. Привіт, привіт, красуня, привіт. О. Красива дівчинка, на вас схожа, так? Чи на тата? На тата схожа. Був період, коли вона була дуже на тата схожа. Потім період був, коли вона на мене схожа. Тепер знову на тата. Знаєте, мені здається, що усі донечки схожі на тата. Хлопчики це більш до мами, а донечки, напевно, це більш до тата. Ви пам'ятаєте ваш перший такий от серйозний вже виїзд під час служби? На 3-му курсі закінчення військово-медичної академії відбувається розподіл, де слухачі відправляють вже ціленаправлено на роботу. Мене забрали, ще на той час була зона ООС, мене забрали на схід України, і на другий день у мене був поранений хлопчик, якого зачепили осколки, і слава Богу, там такого страшного нічого не було, осколкове поранення проникаючі, сліпі поранення. І досить швидко ми його забрали з позиції на стабілізаційний пункт, на точку евакуації, і вже відправили в Маріупольський госпіталь. Так, я тоді їхала, в мене таке відчуття було, знаєте, гордості, що я справилася, що в мене все вийшло. Попри те, що мені було страшно, я відчувала на початку якусь розгубленість, але я з цим справилася. І вже коли їхала назад, знаєте, ну добре. Я всі 4 роки прослужила в одній військовій частині.
Важко було бути тоді жінкою військовою. Не було такого, ну, сексизму, там якогось відношення до мене, що там жінка, ні. Я попала ну, відразу, коли я потрапила в військову частину, я потрапила в дуже хороший колектив, при тому, що це ну, суто чоловічий колектив в армії, і я там була одна єдина жінка-офіцер. Пізніше вже була ще одна дівчинка, але ну, відношення ну, до жінок в тій військовій частині, де я служила. Проходили військову службу, було дуже хорошим. Тобто, знаєте, було все ж таки, що чоловік є чоловік, а жінка є жінка. І, наприклад, в питаннях, яких я там не спеціалізувалася, там по автомобілях санітарних, ну там по їхньому ремонту, в цьому мені допомагали чоловіки із оформленням документів, тому що ну я це не вчила, але так як ти начальник медичної служби, начальник медичного пункту, ти це повинен знати, вміти і робити. Вони все ж таки до мене відносили, знаєте, як до маленької ніжної квіточки, коли питання стосувалися роботи, суто моєї роботи, я робила свою роботу на рівні разом з чоловіками. З чоловіка ви зустріли там, а чи з чоловіком ви познайомилися до цього чи після? Ні, з чоловіком я познайомилася, я приїхала на одну з ротацій, коли одна військова частина міняє іншу військову частину, коли ми приїжджали на ООС, ми їх виходить, що ми міняли. Вони відбули 6 місяців, і ми заїхали на їхнє місце на 6 місяців. То ми познайомилися вже з чоловіком там, коли ми приїхали на ротацію, і ми поселилися в один з санаторіїв, який належав закинутий санаторій, який належав його тітці. Я попросила, щоб він приїхав, перевірив, він був у відпустці, і так ми з ним там і познайомилися. Тобто він приїхав, він почав нам розказувати, що як і до чого. Ну, спочатку він мені не дуже сподобався, він здався мені дуже таким, знаєте, зверхнім. Але бачите, вийшла заміж за зверхнього. А ваш чоловік військовий, так? І він давно теж уже служить, але просто в іншій частині. Так, мій чоловік військовий, так. Але він служив не з вами, так? Він служив завжди в іншій частині, так? Так, він служив в іншій частині. Ні, він звільнився за станом здоров'я, він зараз не служить. На момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, де тоді були ви? Ми на той час знаходилися на бойових позиціях в зоні ООС. Це було село Широкине, недалеко від Маріуполя, Донецька область. Про те, щоб якось там ну, нам готуватися до повномасштабного вторгнення, там ніхто нам не говорив. Говорилося, що ну, буде загострення. Коли почалося повномасштабне вторгнення 24 лютого, 1 березня ми знаходилися в Широкиному, а 1 березня вже відступили в село Мирне, це один з районів Маріуполя. Бойові підрозділи пішли на Мирне. А тилові пішли на Азовщину і Ірпінь. Але мої медики мали усі, усе, що потрібно було, і перев'язку, і такі, ну, і ліки, все до майже до кінця березня, до 20-х чисел. А пізніше вже було дуже складно. Тому що, ну, вже записатися не було де і не було чим. Якийсь такий момент паніки у вас був чи ні? Чи в принципі ви розуміли, що робити, як далі, і на паніку не було взагалі навіть думок? Це не паніку, не було думок. Тобто ніхто всі думали, що навіть якщо ми відступимо в Маріуполь, є підрозділи, які нас підтримують, буде підсилення. Тобто, ну про такі масштаби, які сталися пізніше, ніхто ну, на початку не думав. Ну, навіть собі і не пропускав такого, що воно ну, може таке бути, таке статися. Ні. Тобто, і знаєте, я вам скажу, що і часу на паніку не було, тому що постійно. Або від авіації ховалися, або від ракет, або евакуацію здійснювали. Панікувати не було часу. А тоді ви ховалися де від авіації, в яких бункерах, приміщеннях? Вони змінювались періодично? Як почалася авіація, як ми були ще в Широкому, ми ховалися просто в двохповерховій будівлі в санаторії, де ми і проживали. У нас не було бункерів, тому що приміщення знаходилось дуже близько до моря,
І саме село розташоване майже на березі моря, і там не було якихось бункерів чи погребів, де можна було сховатися. Але від того, яку руйнацію робить авіація, я вам скажу, що там і підвал не допоміг би. А про те, що ви маєте перебазуватися до Маріуполя, ви дізналися про це коли і як це відбувалося? Це сказав командир військової частини, приїхав і сказав, що сьогодні ми будемо залишати ці позиції, будемо відходити в Маріуполь, забирайте з собою все необхідне, все, що вам потрібно. Тобто будемо відступати. І по команді, коли поступить команда, ви швидко збираєтесь, сідаєте в автомобілі і їдете. Ну, так і було. Тобто ми склали свої речі, от кожен взяв свої особисті речі, все не, ну, необхідне, ніхто там не забирав з тим всім, що приїхали. Ми брали багато їжі. Тобто, яка у нас була, ми їжу забрали, і ну, медикаменти ми також позабрали по максимуму. Все. Тобто, ну, їхали люди, ми їхали, і ще один підрозділ з нами їхав, відступали в Маріуполь. Ну, ми розуміли, що назад ми вже не повернемося, якщо ми відступаємо. Не обстрілювали в цей момент, коли ви відступали, не було якихось таких теж. Підрозділ відступав вночі, тобто дві санітарні машини відступали вночі, ми їхали без світла, досить повільно. Дорогою, якою ми їхали завжди, не в об'їзд, а ну, так як ми завжди їздили. А підрозділ, коли весь батальйон відступав і всі військові частини, тобто була загроза, що їх оточать, тому що сили були нерівні. Коли батальйон відступав, то ну, і авіація застосовувалася. Я вам скажу, що коли вони відходили, то велике диво було, що вони залишилися живими, тому що там, так як вони відступали, російська авіація застосовувала всю артилерію, авіацію, вони заходили з усіх сторін. Ну, вони, чесно, вони дивом залишилися живими. Ви перебазувалися, де ви були тоді в Маріуполі? Ми були на заводі «Азовмаш». Всі спали просто ну, на підвозі. Перших 2 дні, коли була велика кількість людей, в цьому бункері був оцей от конденсат, який просто стікав по стінах, і всі лежали ну, в таких вогких спальниках і на карематах. Ну, як би отак от, закинути приміщення, закинути завод, і всі поприбирали, стали гуртом, прибирали сміття, там повиносили. Був хоча б якийсь порядок, там розподілили, де там медичний пункт, ми зразу розгорнулися, розставили там собі, зробили місце для того, щоб в разі чого принести пораненого, стабілізувати його, виставили там крапельниці, щоб в нас були з відрощинами, тобто все було напоготові, і бойовий рюкзак медичний. Поранених була можливість тоді переправляти до госпіталів, так? За спочатку повномасштабної війни в широкому, тобто з 24 лютого по 1 березня, в мене було 2/300 хлопці, які були поранені, ми встигли їх ще відвести в госпіталь. І вони ще встигли на цю останню евакуацію, яка здійснювала з Маріуполя до Дніпра, а пізніше вже ні. Нікого, напевно, теж не відправляли. Не було можливості управляти. Що ви робили з такими тяжкими пораненими? Як їх було рятувати без? Ми вже були в Маріуполі, тяжких відправляли все ж таки на госпіталь, тому що там були ну, хірурги, а поранення потребували хірургічного втручання, то важких ми відправляли на госпіталь, довозили. Середніх і легких та стабілізованих забирали до себе в бункер і щодня проводили перев'язки, тому що були і загиблих також ми забирали до себе в окремий бункер. На той момент у вас було дуже багато поранених, так? І так, от якщо підвести якусь таку статистику, взагалі порахувати, от яка це кількість була там в день, там в тижні, вони збільшувалися все інтенсивніше, інтенсивніше. За весь період часу, який ми провели в Маріуполі, в мене було 115 поранень і 42 загиблих. Це на мою військову частину було дуже багато, бо військова частина була невелика. На початок повномасштабної війни там було близько 300 чоловік, а з мобілізованими
Точно цифри не пам'ятаю, але не дуже багато. Станом на потрапляння в полон у нас було 262 чоловіка. В день могло бути від 15 до 20 поранення. На другий день могло бути також нікого, ну ніхто не був поранений. Через день там 4-5 в день. Але якщо, знаєте, розбити так от по днях, то до напевно до 10 в день. До 10 в день хлопців і один загиблий. Та був момент, коли вже не було чим лікувати, так? Як надавати допомогу? Був такий період. Я скажу, що це дуже складно, тому що ми своїх військовослужбовців привчили до того, що у нас завжди все є. Тут вони приходять, знаєте, і просять там звичайні там аналоги. У когось болить голова, і ти кажеш, що немає. Вони такі, о, у вас ніколи нічого немає, я ще не запитаю, у вас нічого немає. Ну, спочатку вони обурювалися, а пізніше розуміли, що і нам нема де взяти, тому що розуміли ситуацію, що і запаси з кожним днем тануть, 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 коли вони все більше почали танути. Найскладніше було не з ліками, тому що хлопці розуміли, що їх вже немає, а перев'язка та антибіотики. Перев'язка, антибіотики, фізрощин, тобто хлоргексидин і левомиколь, якими обробляються рани. З цим було вже складніше, тому що були хлопці, які вже приїхали з госпіталя і за якими потрібно було дивитися кожного дня, робити їм прив'язку, вони потребували антибіотикотерапії більшої, тому що умови, в яких вони знаходилися, не сприяли загоїнню ран, тому потрібно було антибіотики 20-30 більше. І потрібно когось ми забирали, тому що бачили, що вже стан кращий. А комусь відбували подвійну дозу, бо ми бачили, що воно не загоїться, воно підгниває, його треба чистити. Тобто це з цим було складніше. На той час, коли я потрапляла в полон, то в мене вже не було антибіотиків. Перев'язувальний матеріал з ним було також вже складно, тому що його не так багато було. Я не знаю, можливо, їх поки вистачило б на тиждень. І все. А був такий момент, ну, такого відчаю, от. Був, звичайно, був такий момент, що ви розуміли, що якщо за тиждень часу ніхто не прийде вам на допомогу і не забере оцих поранених, які потребують все ж таки стаціонару, хірургічного, довгих нейрохірургів, то далі ви не знаєте, що робити. Далі ви не знаєте, що робити, і ось такий, знаєте, відчай. Що робити далі? А що буде далі? А як я буду далі? Що таке? Обстріли були наскільки часто? От були періоди, що їх не було, от, наприклад, там кілька годин на тиші Нічого не було. не Тобто от 24 на 7 постійно обстрілюють. 24 на 7, так. Обстріл, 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 обстріл. І ти просто інколи виходиш з бункера і бачиш, як падає місто, яке відбудували, яке оновили, реставрували, і ти знаєш, що там гинуть люди, жінки, діти, люди старшого віку, що є будинки, які завалюються разом з бомбосховищами, в яких знаходилися ці люди. І ти розумієш, що ти не можеш їм допомогти, що з кожним днем надія гасла, ну, саме відверто, що люди були відчаї. Особливо місцеве населення, яке не знало, що їм робити, куди бігти. Яка частина виїхала, яка частина лишилася на тій території в бункерах, які вже були на окупованій території міста, то ну, їм також складно було. Тобто цивільному населенню Маріуполя було дуже складно. І в той момент ви теж не, ну, ясно, що не могли говорити з близькими, ні з ким зв'язуватися. Взагалі, як ваші батьки реагували на ваші дзвінки? Ви їх заспокоювали, рідних, якось Я їм намагалися? казала, що все добре, не переживайте. Ну, розумієте,
Вони не могли знати повністю якоїсь картини, тому що в Маріуполі не було телебачення, не було журналістів, які могли би це висвітлювати. Вони могли там знати десь якихось інших каналів, десь то, знаєте, одна баба сказала, друга повторила. Там з якихось телеграм-каналів. А Я чому? сумніваюся, що якісь. Але Чоловіком, чому? коли я приїхала в Маріуполь, то чоловіку я зателефонувала десь. В Маріуполі ще був зв'язок. Коли ми були там, щороки на зв'язку вже не було. Я з ним не спілкувалася тиждень, то він так визнавав інформацію через людей, з якими я служила в підрозділі. Бо ну, можна було до когось додзвонитися, хто був сміливіший, той виходив на вулицю там на певні точки і міг знайти ну, мережу. А коли я приїхала в Маріуполь, то я зразу зателефонувала чоловікові, тому що ну, в Маріуполі була ще мережа. А потім, коли вже повністю впала мережа, то я з чоловіком, напевно, десь тиждень-півтора не спілкувалася. А вже коли появився інтернет, ось цих декілька хвилин, коли нам давали, то я зателефонувала чоловіку, що не хвилюйся, зі мною все добре, я жива. Він каже, я все про тебе знаю. Але він, мабуть, взагалі був в шоці, так, від того, в якій ви ситуації, що відбувається, бо він то військовий же ж теж, він добре знав. Я вам скажу, мій чоловік взагалі від мене в шоці, тому напевно за це він і мене любить. Він мені говорив, що потрібно звільнятися, звільнятися, а я не звільнилася. Тому, знаєте, якби я послухала чоловіка, вийшло б зовсім по-іншому. Але сталося так, як склалося. Але він не панікував. Чоловік за мене дуже. Звичайно, що панікував, ну і ви як думаєте, нормальний, адекватний чоловік би панікував, би, знаєте, жіночку десь занесло на війну, нічого не знає, десь там бігає, розумієте, на чому є так висок. Ні, звичайно, хвилювався, я йому зателефонувала, він проте не мав часу, коли мені висказувати, знаєте, своє невдоволення, бо часу було дуже мало. Ми ділилися інформацією, як я, що там, він мені розказував за цю ситуацію, яка там відбувається, тому ну, ми не говорили довго. Декілька хвилин там жива, здорова, все зі мною добре. Жива, здорова, все зі мною добре. А до речі, в кінці березня я писала своєму чоловікові про те, що я загину, і що я хочу, щоб він поставив мені білого пам'ятника з вазою, щоб він носив мені квіти. Так? Він сказав, що якась ну, сумасшедша. Ну, я розуміла, де я розуміла, що буде, і я розуміла, ну. Кінець цієї історії. А чоловік тоді в якому місті взагалі був? Далеко від Маріуполя, так? В вашому рідному чи де ви працювали ще до того? Найбільше був у Маріуполі, але ми не мали можливості з ним бачитися. Він, в принципі, якби виходить, був доволі поряд. Коли ви дізналися, що ви вагітні, в який момент? Це вже було в Маріуполі? Середині березня. Я дізналася, що вагітна в середині березня. Я дуже хотіла спати, знаєте. Просто, знаєте, де сиділа, там і спала. От просто. І на мене це не було схоже, бо я така, знаєте, завжди драйвова. А тут я просто, ну, хоча я люблю поспати, я така постійно гасла, гасла, гасла. І думаю, щось не те. Знаєте, є якісь такі внутрішні відчуття, що щось не так, щось не так, щось не так. У мене був тест один на вагітність. Я перебрала речі, знайшла його. Ну, думаю, його і так треба буде викинути. Попробую. Я не знаю, чому мені це прийшло в голову. Я не знаю. Я вирішила його спробувати. І він мені каже такі привітики, ти станеш мамою. Знаєте, якби там було ледь-ледь так видно, ці дві смужки, я б ще там. А це, знаєте, так дуже красиво виражені дві червоні смужечки. Ну, я розумію, що добрий день приїхали. Паніка, істерика, нерозуміння, злість. Саме зараз, чому не раніше, чому не пізніше, чому саме так, а як мені бути, що мені робити, як я буду робити свою роботу, стрес. На той час вже була складна ситуація з лікарями. Ну, я сумніваюся, знаєте, що тим більше в госпіталі не було акушера-гінеколога. Ну, в разі чого, якби зі мною щось трапилося, то ну, це було би фатально для мого подальшого життя. Бо ніхто би зі мною там, знаєте, не розбирався би і не дивився би.
Я за це дуже хвилювалася. І, знаєте, я посиділа, поплакала. Ну, а що далі? Будеш цілий день плакати? Та не будеш. Ну, все, думаю, значить так. У мене не було часу, бо мене вже гукали. А я сиділа там, у бункері, був закинутий, знаєте, туалет. І туди ходили тільки дівчата, ми брали воду, і можна було здавати там, до речі, каналізація трішки працювала. Ну, і сижу, я, знаєте, там, плачу. Цій кабінці. Ну, скільки ти поплачеш? Ну, вийдеш, спитає, чого ти плачеш. Ну і все, поплакала, очі витерла, думаю, так, буде як буде. Ну, знаєте, не було там часу зважати на свій стан. Тобто всі були в постійному стресі, і кожен знає, як організм жінки реагує на стрес. Тобто мені не було там, знаєте, до себе. Росія використовувала морські ракети, тому, знаєте, постійно ходили на такому тонкому. На такій тонкій грані, тому що постійно потрібно було швидко реагувати, ще як ми медична служба, ми постійно чекали, що нам от зателефонують, скажуть, що от, ну, там, нас поранені, потрібно щось придумати і їх евакуйовувати. І я вам скажу, що навіть будучи у полоні, як би мені там важко не було, я кожен раз дякувала своїй дитині, що вона зі мною, тому що дуже багато жінок позабирали дітей, когось шантажували дітьми. Когось вивезли в Росію, а хтось просто не знав, де їхні діти. А моя дитина була зі мною. Знаєте, вони казали: Мар'яш, тобі так тяжко, мені не тяжко, моя дитина зі мною. Я знаю, що вона зі мною. Тому я цій дитині дуже вдячна. Забирали дітей, ви маєте на увазі у цивільних чи у військових теж? Там у військових ж не було дітей І у поряд. цивільних, і у військових. Так? А у військових теж хтось був так з дітками там, так? Ні, діток забирали в мам, а військових мам забирали в Оленівку. Яка тільки народилася, мається на увазі дитинка, так? Одна Такі жінка так, одна жінка їхала з Маріуполя, виїжджала полемісячна дитинка, і на блокпосту вияснили, що вона колишня військова, і її забирають, а маленька дитина з хворою мамою їде далі. А дитина, ну, на грудному молоці. Ну, і нікого там не колише. Все. Виходь з автобуса. Будемо виясняти, хто ти, що ти, ну і тоді повернемо. І, ну і що вона плаче, кричить, будь ласка, на дитину. Не колише. А ви взагалі чекали на дитину? Планували вагітність, можливо, якийсь час уже Так! планували? Знаєте, я планувала вагітність, і вона не приходила, розумієте? Скільки ми планували вагітність? Десь місяців 7 чи 8. І воно не виходило. Розумієте? Ну, так, мені здається, так буває в житті. Ти плануєш одне, а виходить зовсім друге. І тут, уявляєте, планували, потім, ну, як воно буде, так і буде. А ваш чоловік як дізнався про те, що ви вагітна? Так, мій чоловік дізнався про те, що я вагітна. Знаєте, зараз я можу це говорити зі сміхом. Раніше для мене це було дуже сумно. Мій чоловік дізнався про те, що я вагітна, коли я потрапила до полону. Мене визвали на допит, і мені дали можливість позвонити чоловіку на 5 хвилин. 2,5 з яких я просто проплакала, а потім згадала, що я хотіла сказати. Я кажу, я вагітна. А він, знаєте, сидить мій чоловік з таким кам'яним обличчям і такий каже, я радий. Розумієте, от, ну, він розуміє, що я знаходжуся в полоні. Слава Богу, жива. Але в полоні. Він не знає, що зі мною там буде. Тут я ще вагітна, розумієте? Чоловіка добила страшне. Я не знаю, як він не вмер після таких подій. Я ж кажу, я дуже, бачите, така цікава жіночка, за що мене мій чоловік любить. Ну, він був в шоці. Він був в шоці. М'яко сказано, що він був в шоці. Ну, він здогадувався про те, що я вагітна, бо в кінці березня я йому присилала повідомлення, як в мене, ну, був цей інтернет, повідомлення, що я там скоро вмру, розумієте, а в кінці емоджики з сім'єю. Що мама, тато і дитинка, мама, тато, хлопчик, мама, тато, дівчинка. Але, мав А він вже. таки не сина тоді хотів так уявляти взагалі таку Я ситуацію. думаю, що він навіть не припускав собі цієї думки, бо те, що я йому писала, він, напевно, думав, що я взагалі там з Божою боліла. А, ну, для чоловіка це дуже складно, ну,
Я би, напевно, не хотіла б опинитись на його місці, тому що твоя дружина знаходиться просто в центрі усіх бойових подій. Ти не знаєш, як вона, що вона. Вона десь пропадає, тому що мережі не було. Потім він дізнається, що я потрапила до полону. А тут, знаєте, ще до всього, знаєте, вишенька на торті. Добрий день, я вагітна. Ні, він сказав, що він дуже радий, там, не хвилюйся, він мене підтримав, не хвилюйся, все буде добре. Я прикладу максимум зусиль, щоб тебе звідти забрати. Ну, ти головне, ну, не падай духом. Ну, підтримав мене, каже, не хвилюйся, все буде добре. Ну, я така рада була, що його побачила. Плачу! Страшне. А вам дозволили по відеозв'язку поговорити, так? Навіть. А Я побачила свого чоловіка по відеозв'язку. скільки хвилин приблизно дали поговорити тоді, не пам'ятаєте? 5 хвилин. П'ять хвилин, бо 2,5, скільки я проплакала, пам'ятаю, а мені говорить, ну, ти будеш говорити, часто закінчується. Я така, о, Мурчик, я хотіла тобі сказати. Бо я на свого чоловіка кажу, Мурчик, я вагітна. Що вони від медиків хочуть дізнатися? Що вони питали у вас під час допитів? А ви докажіть, що ви медик. Документів у вас ніяких немає, докажіть, що ви медик. Докажіть, що, будучи офіцером, маючи табельну зброю, ви ні в кого не стріляли. Для чого вам тоді зброю? І все допитують. Допитують про аптечки, які у нас ж вони відібрали, тому що наші аптечки в Збройних силах України, саме АМЗ-шні, вони є найкращими. І по укомплектуванню там, ну, просто все є. Це виробляє Київгума. А вони мені доказували, що це укомплектовує Америка, і я їм старалася пояснити, що це не Америка робить, що, ну, це українське. Є бандажі там навіть ізраїльські були, навіть не американські, рознеболююче. Тобто вони вважають, що ми даємо там наркотики військовим, тому що вони дуже змотивовані і дуже навіжені. Я кажу, ну, а як ви собі уявляєте людей, до яких увірвалися в дім? Мені здається, це нормальна, адекватна реакція на грабіжників. Ну, і це вони допитували, тобто про наркотичні речовини, про поранених, характер поранених, ну, таке. Ну, і про те, що ти когось вбила, і докажи, що ти лікар, бо документів тут ніяких немає. Я Відомо. потрапила в полон, виїжджаючи на бойову позицію за наказом командира військової частини. Я потрапила в полон, виїхавши з бункера, їхавши на бойову позицію з хлопцями. Наш автомобіль зупинили і сказали: «Добрий вечір. Ви є військовополоненими Російської Федерації та Донецької Народної Республіки». На нас світили таким яскравим прожекторним світлом, собаками з автоматами націленими, повільно підняти руки вверх, щоб бачили, що в руках нічого немає, повільно вийти з автомобіля. Проводиться обшук, ретельний обшук проводиться, щоб ви там нічого не забрали. Забираються усі речі, які у вас є разом з документами. Ну і потім вишукували нас всіх в одну лінію і при спробі втечі вас буде розстріляно на місці. При бажанні жити ви будете робити те, що вам скажуть. Ось так. Мені не давали наказ про здачу, мені не говорили про те, що мені потрібно статися в полон. Такого не було. А вони просто вийшли на дорогу, так і почали не обстрілювати, а одразу, якби, ну, вийшли на дорогу, зупинили. Тобто ми приїхали до місця призначення, наскільки я зрозуміла, тому що це була 2 година ночі, і просто автомобіль зупинився. Автомобіль зупинився, і тут російські військові з білими стрічками, націленими на вас автомати. Тому знаєте, який там план у них був? Там розстріляти нас в машині чи просто, ну, я не знаю. А Не про знаю. що ви тоді взагалі подумали? Ну, ясно, що це якби жахлива така ситуація. Знаєте, якби можна було матюкатися, я б сказала, що я подумала. Це був
Треш, розумієте? Ну, найбільше я боялася потрапити до полону. Напевно, кожна жінка, військова жінка, боялася на той час потрапити до російського полону. І зараз, мені здається, жінки бояться потрапити до полону. Я боялася цього найбільше. І знаєте, кожного дня я ходила всім, говорила про те, що я боюсь потрапити до полону. Ми розуміли, яка ситуація в Маріуполі. І я говорила. І ось коли це відбувається, ну, мені здається, у вас також є найбільший страх якийсь. І от, ну, уявіть, що цей страх реалізувався. Ну, це страшно уявити. Це просто страшно уявити і, ну, знаєте, словами виразити свої емоції, чи, ну, повторити вираз обличчя. Ну, це, мені здається, дуже складно буде, як, напевно, кожного, хто потрапив до полону, чи знав, чи не знав. Це страшно. Тому що ти не знаєш, що буде далі. Тебе, ну, сьогодні захопили, а завтра ж не скажуть, ну ти такий красивий, ти такий гарний, ну, молодець, іди додому. Ніхто ж так не скаже. Тому тут найбільше лякає невідомість, що буде далі. Коли нас забрали вже, нас повезли в одне з також селищ Маріуполя, селищ Танає, нас повезли туди, там, як я розумію, були раніше продовольчі склади на зерно. Нас завезли туди, тому що там були решітки, ну, вікна, не вікна були, а просто решітки металічні. Нас завезли туди, там, ну, просто заходите і склад. Не сісти, не впасти, ну, цемент. На вулиці ще так холодно було, дощ такий якийсь ішов, дуже холодно було, зябко так, знаєте, і от всі один біля одного сиділи, тулилися, щоб якось зігрітися. Ми побули там 2 дні. А вас не допитували там ось ці 2 дні, коли ви були на цьому Ні, складі? Не мене допитували. особисто ні, вони визивали окремі підрозділи, там розвідка, снайпера, а нас не зачіпали. Угу. Але давало їх хоч щось їсти, там, я не знаю, хліб, як. Давали, та, давали нам перша і друга давали нам, до речі, і хліб давали нам, ну, тому що було дуже холодно, і навіть гарячий чай приносили. Ні, їжі нам давали. І там, умовно, в туалет десь можна було, ну, як. Туалет ми туди в куточку нам принесли відра, і ось так можна було ходити в туалет. Все. На вулиці ніхто не випускав. Угу. І виходить, що командир ваш дізнався про вашу вагітність, коли ви були вже в полоні чи ще до полону? Ой, знаєте, я цього не знаю. Я знаю, що вже пізніше, коли нас забирали в Оленівку, то він сказав, ну, це російським солдатам, що, ну, є вагітна жінка. Угу. А йому хто сказав? Ви сказали чи хтось із колег сказав? Я думаю, що це був мій водій, тому що тільки він сам про те, що я вагітна, він сказав йому, що, ну, Мар'яна Володимирівна вагітна. У нас тоді було 4 дівчинки і всі хлопці, які були, думали, хто це може бути вагітний, хто це вагітний, хто це вагітний. Потім виявилось, що це я. В той момент вам скільки років було, коли ви потрапили в полон? 30. 30. А взагалі не проводилось жодного разу такої якоїсь інформаційної роботи? Як це поводити, якщо ти потрапляєш в полон? Можливо, якось психологічно готували, можливо, психологи якось працювали з військовими. Такого не було, так? Того не було. І Ніхто ніколи не розглядав варіант здаватися в полон. Всі розглядали варіант застрелитися. Ну, не було варіанту, що ти там здасися в полон і тобі там розказують, що потрібно робити. Ні. Потім нам сказали, що нас заберуть на Оленівку. Ну, знаєте, це все одно, що вам сказати, що вас заберуть кудись там. Ну, що за Оленівка? Що це таке? А пізніше вже місцеві хлопці сказали, що це колонія, яка зараз окупована. Вона була законсервована 8 років, чекала, напевно, нас, морську піхоту, і всі інші підрозділи, які були в Маріуполі.
Ну, знаєте, я не думала, що це тюрма. У мене трошки другі уявлення було. Знаєте, коли я сиділа в Сартані, така вся вимурзана, грязна, на холодному бетоні, я все думала, що я зараз приїду в Оленівку і помиюся. Знаєте, мене було таке. Я так хотіла туди приїхати, думаю, ми ж посплю, розумієте, полежу на ліжку, розумієте, як би це смішно не звучало. Ну, просто, знаєте, ну, як там? Там вже і так сьогодні часу не милися, то стає вдвоє проблеми. Тому приїду зараз, помиюся, поїхню, ляжу спати. Та, звісно, знаєте, це почався кошмар. Ось справжнє пекло почалось від тої секунди, коли я потрапила в цей полон. Ну, просто вам кажу, що, знаєте, це все одно, що вас кинути в ядро землі. І коли ви приїхали в Оленівку, ви побачили, що це тюрма. Була законсервована, тобто ніхто не знав стану цієї повені. А коли ми вже приїхали, вже коли нас вивели на вулицю, то ми не зрозуміли, що це тюрма, тому що високі паркани з цим колючкою, собаки. І вас одразу повели по камерам, так? Якось. Хлопців забрали на бараки, а дівчат повели в ДІЗО, дослідчий ізолятор. А де я і пробула майже 6 місяців. А у вас скільки в камері було взагалі дівчат з вами на той момент? Перший раз, коли мене поселили в камеру, це була камера розрахована на 6, нас було 4. А потім мене помістили в камеру, яка була розрахована на 6. Так, на 6, а нас було там 40 дівчат. Навіть стояти нема де, якщо це на 6, в принципі, якщо так. Ну, я вам скажу, що ніхто її особо не стояв. Якби всі дівчата лягали на підлогу і просто, знаєте, хочеться закрити очі і не бачити цього всього. І просто всі синхронно перевертаються. Складно тоді, коли ніч і хтось іде, знаєте, в туалет, то ноги потопчеш усім. А 23 серпня мене забрали. Все, мене вже 9 місяць пройшов. Мене забрали в Донецьк в лікарню. І я вже була там до обміну, до 20 вересня. А ось цей період, коли ви ще були в Оленівці, ви взагалі могли там скільки і коли це відбувалося, і в які моменти там, я не знаю, там прийняти душ, якась там просто гігієна, там я не знаю, там де ви чистили зуби, куди ходили в туалет? От. Ну, в туалет ви ходите в камері. В камері є туалет, і в камеру приносили баклажки з водою, ну, щоб змивати. Просто вливаєте в чашку воду і так миєтеся. І що тоді ви могли їсти? Чим тоді взагалі годували і скільки разів на день, коли ви були в Оленівці? На день зранку запарена пшенична каша, в обід квашена капуста залита кип'ятком, якісь частинки там м'яса і декілька картоплинок, шматочки. І на вечір знову пшенична каша. Рано в обід і ввечері одна четвертинка хліба, і ввечері давали ще чай. А взагалі, от дівчата в камері, які були тоді з вами, вони вас якось підтримували морально? Я не знаю, можливо, теж ділилися своєю їжею, тому що вам же ж треба було трошки більше їсти. Так, вони діставали зі своїх тарілок там шматочки картоплі, хтось не хотів їсти, віддавав свою порцію, ну, їжею. Тобто, ну, люди ділилися. Дівчата, які були в камері, завжди зі мною ділилися. А, наприклад, я там ввечері не хочу їсти там пшеничну кашу з рибою. Я кажу, що я не буду їсти. Але ви берете свою порцію, щоб віддати її комусь. Так, м'яко кажучи, момент з токсикозом ви якось теж
там переживали, чи якось він взагалі пройшов повз вас, там, знаєте, коли от просто не хочеться цю їжу їсти, тому що тобі вона не йде. А буває навпаки, чогось хочеться. Можливо, вам чогось такого хотілося, знаєте, там, я не знаю, там солоденького, там огірочка, чи Всю вахідність хотілося два великих пончики з вишнями, такі в пудрі, і велику чашку лати. І я постійно всім говорила, що я буду ці пончики не їсти, а знаєте, жерти, щоб воно все потекло, щоб я була вся виморозена в тій пудрі. І мені байдуже, хто там що про мене буде думати. Як ми туди потрапили, дівчата почали ходити, ну, на роботу, чистити картоплю в нічні зміни, бо частинкам дівчатам не було спати. І коли дівчата працювали, то, ну, інші дівчата могли відіспатися. І вони ходили на роботу, і їм там давали, ну, трішки краще їжі. Як вам сказати краще? Одну, їм там треба було чистити там варених кур, да, від, ну, просто. Щоб тоненьке, тонесеньке було там м'ясо, тому що коли давали борщ, то там були частинки, ну, ниточки, можна так сказати, ниточки м'яса. І, ну, були зміни конвоїрів, які дозволяли приносити мені, ну, там, трішки м'яса, помідори. Я пам'ятаю, що вони приносили квашені огірки і помідори. До речі, смачніших помідорів я не їла в своєму житті. І вони були настільки смачні, ну просто ці квашені помідори і огірки. Бо я дуже люблю квашені огірки. Ну, то знаєте, я могла б нічого не їсти, а оці от огірки і помідори. Але найбільше мені хотілося пончиків. Хоча кожного ранку, знаєте, я вставала і готувала собі там пюре з відбивною і з салатиком. Щоб потім дівчата з мене сміялись. Кажуть, дівчата, це Мар'яша, що ти сьогодні готуєш? Котлетки. Ну, все, візьмемо котлетки. Так. Дівчата в камері, до речі, всі дівчата в камері, знаєте, були хороші, людяні. І кожен день все про все, що ви говорите, це про рецепти, про готування, розумієте, б'юті, процедури, хто які буде робити. А дуже багато в камері було, ну, поварів дівчат, які були в військових частинах поварами, там чи мали продовольчі склади, і вони розказували там. Що там можна зготувати там, з того, що можна зготувати? Знаєте, ви запам'ятовуєте ці всі рецепти і думаєте, приїду додому, буду готувати. Лише один запам'ятала, більше не запам'ятала. Все залежало від. Я не можу сказати, що всі погані. Я не можу сказати, що всі хороші. Я не можу сказати, що мене всі ображали. Це буде неправильно сказано. Я, ну, точніше буде сказано, все залежало від самої людини. Були зміни конвоїрів, які були нормальними, адекватними людьми. Були зміни, так, коли ми сиділи, розумієте, ми боялися лишній раз дихнути, бо це могло для когось дуже погано закінчитися. І ми боялися, щоб ніякі двері камери не відкрилися, просто серце з грудей вискакувало від страху. А були ті, які. Тобі розказували, хто ти, що ти, твоє місце і тому подібне. А що найжахливіше такого от говорили, що вас справді могло налякати? Коли мене визвали в Донецьк на допит, коли ми їхали з Оленівки на Донецьк, там вбили одного офіцера, і мене перевезли в місце, де найбільше гинуло наших військовослужбовців в підвалі. Де били, катували, знущалися і потім зникали в невідомих напрямках люди. І були там в мене допити, де мені сказали, що мене заберуть дитину. Мене відправлять в одну з російських колоній суворого режиму. Дитина моя попаде в дитячий будинок. Російська влада її краще виховує, ніж там мама Бандеровка. Так як я ніде не рахуюся, що я там вагітна, ніде на обліку не стояла, ніхто не знає, що я вагітна. Народиш в Росії, і Росія забере дитину. А як буде обмін, неясно, коли він буде, ти поїдеш на Україну.
так як ти військова українська, в'їзд на територію РФ тобі заборонений. Це якщо при хороших розкладах, а якщо при поганих, будеш відбувати термін там, в колонії, ходити на роботу разом з усіма і робити те, що тобі скажуть. Ну, це було найстрашніше, що має заборонити. А лякали також ще, можливо, там ще поб'ють, чи там зґвалтують, чи ще щось зроблять. Виправних методів до тебе можна знайти багато. Отак. Я була на прогулянці в клітці. Ну, це така клітка, і просто видно небо. Знаєте, як пташенятка в клітці. І був один конвоїр, який запитував, чому ми так безжально повелися з будинком профсоюзу в Одесі. Він розказував історію, що там була вагітна, яку облили бензином і підпалили. І дівчата, які були зі мною, він запропонував, що мене можна облити бензином і підпалити. Подивитися, як горить вагітна жінка, щоб ми відчули, що відчула та жінка. Час іде, а вас не обмінюють, і ви чекали так на щоразу на обмін. Вам щось говорили, можливо, з чоловіком, коли ви спілкувалися, що когось обміняють, що можливо він там пробував якось теж прискорити цей процес свого боку. Як це Я вам відбувалося? скажу, що мій чоловік вийшов на найвищий рівень, щоб мене обміняли. Але мене не віддавала та сторона, як йому говорили. А мені там говорили, що мене ніхто не хоче забирати. Ну, знаєте, одному кажуть одне, другому кажуть друге, і кому вірите? Ні, мій чоловік приклав максимум зусиль, щоб мене забрати, витягнути. Він пробував варіанти з варіантів. Але я вам скажу, що вийти з полону не так просто. Знаєте, це як лотерея в лото забаву. Можна пробути з однією людиною досить тривалий час. Тебе заберуть, а його ні. Можна пробути з людиною 2-3 дня і його забирають на обмін. Ну, знаєте, це якийсь рандомний метод, чому тих, а не тих, я не знаю. А чи були такі моменти, коли ви почувалися погано і потребували лікаря? У мене були дуже сильні набряки. Тобто у мене стало вже таке одутливе обличчя, я не могла сама злізти з ліжка. Будемо їх називати так, мені вже дівчата допомагали, бо ну, я просто не могла. У мене настільки пекли і боліли ноги, знаєте, вони були як сердельки. От просто я просила, щоб вони мені допомогли, бо я вже не могла цього зробити. І знаєте, якось так різко стало, не якось так поступово, а якось так різко, що я ось така стала, знаєте, ніби з вулика вилізла. І до нас тоді прийшов один представник, ну, з російських представників з ФСБ. Запитали, що там, як там, і я кажу, ну от, ну. А він каже, Боже, що з тобою сталося? Я кажу, ну, якби бачите, мені треба лікар. Це був липень місяць, і через 7 днів після того, як я сказала, мене відвезли в. Ну, до мене приїхав лікар в камеру з Донецького, гляне мене з медсестрою, і мене забрали в Донецьк. Зробили мені ультразвукову діагностику. Я запитала, хто хлопчик чи дівчинка. Лікар такий дивиться, каже, дівчинка, а потім дивиться, дивиться, довго дивиться, каже, хлопчик. І потім знову так дивиться, дивиться, так дивиться, каже, дівчина, я не знаю, хто у вас буде дитина. Ось так от сказали, хто в мене буде. І більше я не запитувала. Сказали, що з дитиною все добре, не хвилюйтеся, побільше свіжого повітря. І вже коли назад мене повернули в камеру, то лікарка, яка їздила зі мною, сказала начальнику колонії, що їй потрібно більше гуляти на свіжому повітрі. І мене почали водити на вулицю трішки більше, ніж було до того, і не закривали повністю камеру. Це правда також від змін залежало, але. Ну, старалися закрити на ланцюжок, не повністю двері, щоб хоча б якийсь конденсат свіжого повітря проходив. А коли вас вже забрали до Донецької лікарні чекати на пологи, тоді з вами теж там були конвоїри?
Я була в палаті. Спочатку в мене був один конвоїр, якого до мене представили, що він мене охороняв. А пізніше, ну там 2-3 дні, дали ще одного хлопчика, що вони могли мінятися. І в палаті виходить, палата була розрахована 6 жінок, а в ній лежало по одну сторону лежала я, а по другу лежали 2 конвоїри. От. Ну, коли я приїхала. Так, якби я не була в палаті сама, мене охороняли, мені проводили постійно бесіди, як себе поводити, що при спробі втечі, що там зі мною буде. Кажу, хлопці, гляньте на мене, яка втеча, я в Донецьку, я міста не знаю, я не маю документів, я не маю грошей, мені ось народжувати, куди мені бігти? Кажу, ну, як ви собі уявляєте, як я буду бігти? При тому, що Донецьк постійно обстрілюється і. Ну, я дуже треба знати, куди ходити. Я не володію такою інформацією, тому ну куди мені бігти? Гляньте на мене. А от яким було ставлення лікарів до вас? Медичний персонал, коли я приїхала в супроводі вже з Оленівки, то медичний персонал, знаєте, вони думали, що мене привезли з тюрми. Тобто я не військовополонена, а я кримінально засуджена особа за якісь там історичні злочини. І знаєте, напевно, як і всі вони на мене дивилися досить так підозріло, бо я ще, знаєте, доволі так, скажімо так, стрьомно виглядала. Ну, такий вигляд в мене був. Мені, знаєте, в той момент самі себе жаль було, так як я виглядала. І. Придивлялися до мене все через день. До мене прийшла начальниця цього відділення. Вона також поспілкувалася зі мною, повела мені бесіду, як я маю себе поводити, що мені потрібно робити. Мені дали лікуючого лікаря, який мною займався. Ну, ми говорили про війну, тобто хто, як, що, чому так. Ну, кожного своя правда, і ви ну, не докажете нікому, тому що в них є своє бачення цієї історії, в нас є своє бачення цієї історії. І, знаєте, якісь там декілька днів пройшло, і вони побачили, що я адекватна, і до мене дуже гарно відносились насправді. І їсти, навіть їсти, коли вже там дівчата не хотіли їсти, а я, знаєте, як це з голодного краю приходила, я брала собі по 2 порції, і вже потім жінки, які приносили їсти, вони мені приходили і казали, ми тобі там залишимо щось там їсти. От, кажу, ну добре. Бо спочатку я брала 2 порції молочної каші і їла її з хлібом, бо я думала, що ну, мене кудись переведуть, і я не встигну наїстися, якесь таке в мене було. Моя лікуюча лікарка, яка ну, вела мою історію, яка вела мене, і показник крові гемоглобін у мене був дуже низький, тобто в мене була критична норма. І вона приходить і каже, що тобі потрібне залізо, тому що в тебе дуже ну, низький показник, а це для вагітної, ну, в цьому випадку це не дуже добре. Я кажу, що я не маю грошей. І знаєте, в той момент мені так стало боляче за себе, бо я не вважаю себе дуже багатою чи дуже бідною там, людиною. Так? Я розумію, що я людина з вищої освіти, я маю роботу, я маю сім'ю, я маю чоловіка, але ну, потратити там якихось, якщо перевести на наші гроші, це десь 120 гривень було, на залізо, яке потрібне вагітні, я не маю. І тоді, знаєте, мені так стало так боляче за себе. Я кажу, я не маю грошей. А вона каже, от що зовсім немає грошей? Кажу, ну, мене зовсім немає грошей, мене все повідбирали. І вона принесла мені цей феррум і каже, на, це тобі. Кажу, ви мені купили? Кажу, так, я вам купила. Ну, це було насправді дуже, так знаєте, для мене великий вчинок. Людяний, насправді дуже людяний. Бо, ну. Я не могла собі цього дозволити. А там у лікарні ви намагалися якось зв'язатися з чоловіком, попросити телефону лікарів, чи вирішили не ризикувати? Коли я поступила, і хлопці мені зразу сказали, що тобі заборонено телефонувати додому. Я не просила. Я телефонувала чоловікові, коли приходили російські ФСБшники і дозволяли мені ну, там, подзвонити. Це саме російські ФСБшники давали мені. Чоловік мені говорив про обміни, тому що він говорив, що якби вся Україна про тебе говорить, що тебе ну ніяк не можемо витягнути, що ну ти не хвилюйся, за тебе борються, я прикладаю всіх зусиль, щоб тебе забрати.
І коли він мені це говорив, я знала, ага, значить, все, я поїду додому, все буде добре. Він мені постійно говорив, що не хвилюйся, все буде добре, все буде добре. А коли він мені говорив, що все буде добре, знаєте, я підривалася, бо я була дуже така рада бачити свого чоловіка. Я піднімала футболку, показувала йому живот, кажу, глянь, кажу, як в мене виріс живот. Він каже, ти така смішна, бо я вже була така от бухлячок такий. Ну, він мені розказував за ситуацію в Україні, що важко витягнути, що тебе не віддає та сторона. Тобто всі розмови записувалися. Чи знали вони, що ваш чоловік військовий, і чи не створювало вам це проблем? Ну, створювало мені це проблему. А коли дізналася, що мій чоловік все ж таки військовий, то да, водили мене, знаєте, як то кажуть, як молоду по всіх допитах, по всіх, куди можна і куди не можна. А вони не намагалися шантажувати вашого чоловіка? Ні, вони спілкувалися, якби був текст, який мені потрібно було сказати своєму чоловікові. Ну, так як чоловік, він мене добре знає, то він знає, що коли щось добре, а коли щось не так. Ні, я не була свідком розмови, як вони з ним розмовляли, тому що я знаю, що вони розмовляли. Але при мені такого не було. Ну, вони постійно говорили, що там, ну, приїдь, забери її. Тобі віддадуть. А він каже: ну, я не можу приїхати, може приїхати її мама. Ну, мама не підходить, давай, якби тільки ти. Ну, так. Ну, я Тобто ви... розуміла, якщо мій чоловік приїде, то це в одну сторону. Добре, що ви народили доньку вже в Україні, і виходить, вас обміняли, через скільки днів ви народили? Мене обміняли в середу, а народила я в неділю в четвертій ранку, в 4:18. 4 дні. Я постійно з нею домовлялася, що не можна народжуватись, не можна народжуватись, якби ну не тут, не час. І все, знаєте, якби і народилася дитина. Тобто послухалась. Чоловік приїхав до мене в Чернігів, це була п'ятниця, разом з моєю мамою, з братом, з двома сестрами. Вони приїхали в Пологовий. Привезли мені квіти, привезли мені їсти. Я його обіймаю, він мене обіймає, плаче. А потім ми так сіли, знаєте, він дивиться на мене. Ну, він же ж бачив мене одну, він бачив мене, як я важила там 50 кілограм, а тут я цілих 65, знаєте, такий колобочок. Він дивиться на мене, каже, ти точно моя жінка, чи ти з'їла мою жінку? Він каже, ну ти каже, повинна зрозуміти, мене також я не бачив, як ти ростеш. Тобто він цього всього, знаєте, не бачив, він бачив таку маленьку худеньку дівчинку, і тут вже така колобка, ще й животом, ще й вагітна. Так. Десь в годині 2 ночі в мене почалися вже перейми, а в 4:18 мене прокисарили, бо в мене були покази до кесаря, і протипокази до природних пологів. 4:18 оголошують, що вітаємо, у вас народилася донечка. Добрий день, яка донечка? Там, мабуть, хлопчик. Ні, донечка. І в мене, знаєте, такий дисонанс. Це точно моя дитина. Дуже переживала, знаєте, хвилювалася, щоб з дитиною все було добре, бо я нічого не знала. Ну, по правді, нічого не знала. Там на фоні того, що пережито було, і я дуже хвилювалася. І коли дитину дістали, там була група неонатологів, вони бігом до неї так дивилися і кажуть: мамочка, не хвилюйся, з дитиною все добре. Головне, що малеча здорова, що все добре. І вашій донечці вже рік, так? Ви мама в декреті, і я бачила в ваших сторіс, що ви дуже активна мама в декреті, так? Ой, ви знаєте, я дуже активна мамочка, і в мене дуже багато хлопців знаходиться ще в полоні. Я відвідую мітинги по можливості. Я медичний персонал, і я також співпрацюю з людьми, які допомагають витягнути цей медичний персонал з полону. Як дитині було 10 місяців, ми пішли з нею працювати в благодійній організації «Дипломати». І ми допомагаємо, тобто вони допомагають дитячим будинкам, вони допомагають лікарням з обладнанням. І третій такий у нас, скажімо так, напрямок, тому що коли я прийшла, для мене важливе питання військовополонен. І ми також над цим будемо
працювати, допомагати їм. Також є допомога цивільному населенню, тому що ми не будемо забувати про те, що, незважаючи на те, що є війна, є військові, але є ще цивільне населення, яке також потребує допомоги. Тому так, ми відвідуємо досить часто дитячі будиночки. Так, дітки для мене це така своя болюча тема, бо, напевно, я бачила, від чого ті багато дітей втікало, куди їх відвезли, і про дуже багатьох нічого не відомо. І ще є в мене, я співпрацюю з німецьким жовто-блакитним хрестом, який допомагає бебі-боксами для дружин військових або самих жінок військових, які народжують маленьких діточок. Ось. Мар'яно, ви така молодець. Хай у вас все виходить. Дякую за все, що ви робите, і чекаємо на всіх наших захисників і захисниць, які зараз у полоні. І дякую вам за цю розмову. Дай Боже, що все закінчилося. Дякую вам за приділений час, за висвітлення інформації. Дякую вам. І я вам дякую. Нагадаю, з вами були сестри. Я Надя Гордійчук, і до нових зустрічей.